Увага! Третій дзвінок пролунав. У загадковому одному лісі росла маленька, ароматна і дуже мила ялиночка. Ялиночка, виходьте. Така вона була красива, що сама собою захоплювалася. То стовбу своїми руками наглажує, то гілочки в різні сторони повертає, то шишечками потрушує вниз вгору. Режисер сказав, треба виконувати. Вниз вгору. Обласки, молодці. Глядь, зайчик неподалік пробігав. Ану, зайчик. Помітив вродливу ялиночку і почав підстрибуючи до неї підкрадатися. Підійшов заєць ялинку, пострибав навколо неї, потряс своїм коротеньким хвостиком в різні сторони. Хвостиком. Так покажіть же ваш хвостик. Ще покажіть, не видно всім. Та попкою ж поверніться, зайчик, ну що ж це таке, нічого не розуміє. О, молодець! Оплески, гучні! Давай! Музика шумне! А тепер озирнувся на всі боки і дістав із широких штанців свою улюблену маленьку, велику морквинку. Давайте. О, молодець. От він її обійняв ніжно. Понюхав. І так його вставило від неймовірного аромату, що здалося йому, що поряд стоїть зовсім не ялиночка, а прекрасна королева зайчиха, яку запрошує його на запальний танець. Більше тексту можна? Зараз більше тексту давай! О, це вже на щось схоже. Так, не завали ялинку, будь ласка. Вона нам ще згодиться. Раптом заєць почув чиїсь голоси поряд. Від страху коліна його затрусилися. Молодець. Голова затрусилася. Закрутилася. Молодець. Очі від страху по колу забігали, а лапи почали нервово нагладжувати морквинку. Хороший нас артист, правда? Мені подобається. Розсунула ялиночка свої гілочки і покликала зайця сховатися. Той хутко стрибнув під ялинку і з вдячністю пригостив її своєю ароматною морковинкою.
Я вам так скажу, ви знаєте, така зарядка дуже хороша. Ну, знаєте, отак ви понаклоняєтесь хоча б до ранку. Спина буде не боліти, коліна будуть не боліти, а голова зовсім не буде боліти. А ялинка буде шишечками трусити на ранку. Дуже вам дякую, ви гарні артисти. Я запрошую вас на цю місця.